Минулої п'ятниці традиційно в галереї вітань, що на радіо Аверс з відвідувачами центрального універмагу Луцьк спілкувались на тему Всесвітнього дня здоров'я. Спортсменки та активістки з Вінниці охоче долучились до радіоефіру. Для них запорукою міцного здоров'я є поєднання фізичних навантажень та улюбленого заняття. Дівчата приїхали до Луцька на всеукраїнські змагання з волейболу. Шопінг та цікаві розмови в галереї вітань вважають чудовою ідеєю. Я вважаю, що це дуже класно, тому що це змога висказати свою думку на багато аудиторію. Спорт – це життя, і тому продвигатись в спорті – це для мене як сенс життя. Відвідувачі ЦУМу впродовж години відкривали свої секрети гарного самопочуття. Пані Катерина зізналась, щоб мати міцне здоров'я, важливо не тільки правильно харчуватись та займатися спортом. Потрібен комплексний підхід до свого тіла. Кожного дня ми миємо своє тіло, доглядаємо за своїм фізичним здоров'ям. Щотижня ми прибираємо генерально в своїх квартирах. Точно так само треба проводити генеральне прибирання в своїх думках і вибирати те, що ми думаємо. Я не раз кажу, думайте про що думаєте, тому що думки, вони мають таку властивість, як збуватися. І тому саме медитація, вона допомагає кожній людині фокусуватися на правильних думках, на позитивних, класних речах. Знаєте, оце як вранці вдягнули гарний одяг, вдягнули гарні думки, посмішки і йдемо гарно радувати цей світ. Привертати увагу до фізичного та психологічного самопочуття вкрай потрібно, адже саме від цього залежить майбутнє нації. Здорові, активні, позитивні молоді люди в подальшому і розбудовуватимуть країну. Спорт і здоров'я – це дуже важливо, особливо, коли в країні війна. Ранкові пробіжки – це спортивний майданчик, зали. А дуже добре, коли ми приділяємо увагу. Добре, що Аверс, от радіоефір приділений саме спорту, що ви можете взяти інтерв'ю в центрі, поспілкуватися, залучити якнайбільше, привернути увагу до здорового способу життя. Це дуже важливо і дякую вам за це. Позитивні емоції теж відіграють неабияке значення. Щоб отримати їх, вмикайте радіо Аверс. Або ж завітайте наступної п'ятниці до універмагу Луцьк. З 17 до 18 години ви маєте нагоду передати вітання своїм знайомим та поспілкуватись про високі досягнення та прагнення до успіху.